У нашій сьогоднішній передачі говоримо про розвиток тваринництва і сучасні науково-технічні досягнення у сільському господарстві. Високотехнологічна молочно-товарна ферма у Красносільському Борзнянського району. Сільгосптовариство «Надія» прагне до поліпшення якості молока та розширення виробництва. Із найсучаснішою сільськогосподарською технікою від відомих світових виробників можна було ознайомитися під час чергового дня поля. Втім, керівники агроформувань не тільки обговорювали потужні можливості представлених ґрунтообробних і посівних агрегатів, а й говорили про своє наболіле. Сільгосптовариство «Надія» у 2012 році об'єднало у своєму складі 4 підприємства з Борзнянського, Бахмутського та Конотопського Сумської області районів. Зараз воно має 14 тисяч гектарів землі та 7 тисяч поголів'я великої рогатої худоби. Основний напрямок – молочний. Серед філій – Красносільська Борзнянського району. Тут у 2013 році почала працювати високотехнологічна молочно-товарна ферма. Наявний тваринницький комплекс розрахований на 1860 корів, які знаходяться під одним дахом, понад 1400 з них – дійні. Частина тварин зараз не у приміщенні, а на так званому кормовому дворику. Інші філії сільгосптовариства мають свою спеціалізацію. І все це разом складає добре злагоджену роботу з вирощування високопродуктивного поголів'я. Тут молочно-товарна ферма, а у Бахмачі знаходиться середня нетельна ферма. І в селі Стрільниках молодша нетельна ферма. Як бачили, відсюди їдуть телята на село Стрільники, де йде їх утримання від 0 до 8 місяців. Потім йде розділення, бички йдуть в 8-місячному віці на філію Конотопська ще, Конотопського району, а телиці йдуть на Бахмач, на середню нетельну ферму, де проводять осеменіння їх. Утримують до 15-місячного терміну, за 2 місяці до розтелу назад повертаються сюди на цей комплекс. Сільгосптовариство «Надія» входить до складу компанії «Мілкіленд Агро», тож якість сировини має відповідати виду молочних продуктів, які з нього виробляються. Тому для красносільських корів, виявляється, головне не стільки надої, скільки жирність молока. Наше молоко здається так само на наші молокозаводи, це Менський, Ніжинський сирзавод, і там вже переробляють. Тобто власник наш зацікавлений саме в сирі. Не в молоку, як на розлив, а іменно в сирі. Тобто з нашого молока виготовляють дорогі сорти сира. Поголів'я на красносільській молочно-товарній фермі зараз складається з різних порід. Адже при її створенні збирали найкращих корів з усіх ферм підприємства, каже Олександр Білоконь. Та у майбутньому тут хочуть вивести стадо однієї – джерсейської породи. Надої на даний момент нас коливаються на рівні 25 літрів на одну дойну голову. Тобто із жиром 4,2, тобто це, в принципі, досить нормальний результат, як для мене. Але як не стоїмо на місці, робимо генетичні програми для поліпшення, підбираємо цих самих бичків, джерсеїв, поліпшувачів, щоб досягти більших, кращих результатів. Тому що 4,2 – це ще не поріг, не максимальний поріг жирності даної породи. Тобто ми плануємо в дальшому вивести майже, щоб на все поголов'я було чистокровний джерсей і жир мінімум 5-5,5. А ось і новонароджені телята. Дехто з них вже намагається піднятися на ноги, ще дуже невпевнено, замалі. А цей взагалі тільки з'явився на світ. Годують малечу пастеризованим молоком. Усі виробничі процеси на фермі проходять цілодобово, в тому числі і процес доїння. Сучасним обладнанням, яке витримує таке величезне навантаження, на підприємстві задоволені. Сучасними, якщо можна так висловитися, є й корови, у кожної державний номер та чіп. Якщо тварина заходить в дійний зал, за допомогою антени щитується інформація, що така тварина в таку-то годину, хвилину зайшла на дойку і скільки-то видоїла. І потім, коли вона виходить з дойки, ця інформація автоматично потрапляє на пульт управління, тобто на програму Альпро, де все воно фіксується. Тобто надії за кожен день, за кожну дойку фіксується. Воно додається в ту карточку, де підтягується вся інформація про сімініння, про отели, про різноманітні маніпуляції ветлікарів, копичиків. Тобто все в одній електронній карточці. Тобто досить зручно. Не треба шукати 10-20 журналів, щоб знайти, що вона коли там лікувалася, що з нею було, коли вона доїлася, коли вона росла. Все під рукою, і ця база на всі, ну як,
на всіх комп'ютерах ферми. Дояться корови під музику. Так не лише працівникам веселіше. Це, за словами фахівців, добре впливає на молоковіддачу. От на який відсоток вона впливає, чи 10, чи 20, чи 30, чи 50, я не можу сказати, але все рівно на загальний як емоційний стан вона впливає. І працівників, і тварин, вони якось так легше заходять в залу. Тобто, якщо музика грає і шумообладнання, вони як рефлекс. Випрацьований вже не з роками, з днями, з місяцями, вона заходить вже ця музика і спонукає до молоковіддачі. Якість молока потрібно постійно контролювати, і цим займається лабораторія. Процесів безліч. Потрібно не лише проводити необхідні аналізи на жир, густину, кислотність, сухі речовини тощо, а й слідкувати, наприклад, за чистотою тих же танків охолоджувачів. Уже півтора роки працює на Красносільській лаборантом Олена Шевченко. Моя робота в тому полягає, що я повністю контролюю молоко. Його відгрузку, коли воно поступає в танк, всі аналізи контролюю, також мийку танків, мийку трубопроводів, системи всієї доїльної зали, паралель, делаваль. І також відгружаю молоковоз. Входить в мої обов'язки його зважити, обов'язково перевірити на чистоту його, щоб молоко наше загружалося тільки в чисте молоковоз. І потім зважу, відправляю його з документами, з супровідною документацією. Олена закінчила Ніжинський медичний коледж. Зараз навчається у Києві на біотехнолога. Роботою своєю задоволена, умови, каже, дуже хороші. Вони мене повністю влаштовують. У мене свій кабінет, по-перше. У мене, ви знаєте, я люблю просто свою роботу, і начальство мені завжди робить кроки на зустріч. Якщо в мене чогось немає, вони все закуповують повністю. Я їм представляю список, і все для того, щоб наші аналізи показували якісно, нам треба багато обладнання. От воно все в нас є. На фермі працює 60 людей, майже всі вахтовим методом по 2 тижні. Живуть тут же, у готелі. Не переймаються і за харчування та спецодяг. Є соцпакет. Зарплата також достойна, та й вимоги, звичайно, за неї відповідні. Витривалою має бути не лише техніка. Бачимо це на прикладі того ж доїльного залу. Тут працюють чоловіки, а ми ж бо звикли, що то справа жіноча. Фахівцями господарство забезпечене повністю. Приїжджають сюди на роботу не лише з інших районів, а й з інших областей. Місцевих небагато. Деякий відсоток є, але їх небагато. В основному, і так само, в основному, якщо ви бачили, ми на фермі працюють молоді люди. Тобто середній вік, можливо, десь 30 років. Тобто не те, що ми як більш старіших від Петром, а просто от фізична нагрузка така, що молодші трошки як не так виснажуються. Тобто, якщо в ямі також задавали питання, чому немає жінок. Ну, жінок якось не витягують вони тих нормативів, які треба. Щоб підвищувати кваліфікацію та встигати за останніми науково-технічними досягненнями, працівники підприємства проходять стажування. У сільгосптоваристві використовують американський досвід утримання поголів'я. Також, за американським прикладом, розпочали використовувати технологію сепарації – розділення рідкого навозу на фракції. Тверда потім входить до складу підстилок для тварин. Неприємного запаху вона, до речі, не має. Рідка направляється ось до таких заглиблень у землі, які називаються дуже красиво – лагунами. Із цих лагун потім вивозиться на поля, як добриво. Викачуємо насосом, вивозимо на поля, вносимо тут і підвищуємо урожайності, менше, тобто затрат на добриво йде, більший урожай. І так я бачу, що по минулому року, ми в тому році перший рік, ми внесли це діло, тобто воно дає прибавку урожаю значительно. Зменшення затрат на добрива – дуже важливий момент, адже вони постійно зростають в ціні. Так само, як і насіння, засоби захисту, пально-мастильні матеріали. Посівна цього року, за підрахунками Володимира Романенка, дорожча за минулорічну відсотків на 20. Внесли свої корективи й травневі заморозки. Посходила кукуруза і то з нами, може, ще будемо пересівати. Так що посіяли вже ми кукурузи десь на 1500 гектарів люцерни. Посіяли на 500 гектарів, люцерна теж посходила, ну, люцерна хороша. Зимий клин себе почуває нормально, тому що зимина, вона розвилася ще з осени,
Хорошо, то есть вона перенесла приморозки нормально. Оце як перенесе кукуруза, невідомо. Підприємство вирощує в основному технічні й кормові культури. Більше останнім часом стали сіяти кукурудзи, саме для забезпечення тварин власними кормами, які заготовляють із дворічним запасом. Та є те, що непокоїть більше, ніж ціни на весняно-польові роботи. Невідомо, чи буде продаватися земля. Аграрії кажуть, якщо мораторій відмінять, то може статися, що доведеться продавати корів, аби купити землю. І починати все з нуля. Таку вносить невелику паніку, навіть паніку. Хто знає, як воно буде. Бо немає ж землі, немає, немає тварин. Немає землі, немає тваринництва, так. І хоч ситуація складна, та зменшувати обертів у сільгосптоваристві не збираються. Навпаки, планують розширювати виробництво. План розвитку тваринництва розписаний на 5 років вперед. Комплекс на більш ніж 1800 корів вводився як перша черга будівництва ферми, мають бути ще дві. Тож, заробивши необхідні кошти, аграрна компанія планує продовжувати у Красносільському будівництво. Якщо ми не будемо слідкувати за новітніми технологіями, за новітніми досконаленнями техніки, то ми просто приречені, в нас немає майбутнього. Треба старатися йти в ногу із сучасністю, із розвитком науково-технічного прогресу. Інша річ, що чи доступна ця техніка купити для такого фермера, як я, це вже інша справа. Напевно, що не кожне підприємство сільськогосподарське має можливість придбати таку сучасну техніку. Але бажання таке треба мати. І, мабуть, саме таке бажання і викликало неабиякий інтерес у керівників сільгосппідприємств від великотоварних до невеликих фермерських до чергового дня поля. Адже його головною метою і був показ найсучаснішої, найпотужнішої і найдосконалішої на даний момент техніки. А від, само собою зрозуміло, найвідоміших у світі її виробників. Є на що подивитись, послухати детальні коментарі спеціалістів, оцінити і саму техніку, і свої можливості щодо її придбання. І врешті-решт просто поспілкуватися з колегами. Тут з'їхалося, ви бачите, велика кількість сільськогосподарських керівників сільськогосподарських підприємств, і є можливість поспілкуватися, поділитися якимось досвідом, здобутками чи якимись негативами. Ну навіть не завжди є така можливість побачити стільки знайомих і стільки друзів, як, наприклад, на сьогоднішньому дійстві. Тобто це теж такий немаловажний момент. Дуже цікаво, багато сусідів, колег приїхало, щоб люди хочуть придбати нову техніку, бо це як залог нашого хорошого урожаю. І якраз в тому числі і зараз закладаються його підвалини. Весняно-польові роботи поступово виходять на фінішну пряму. У Чернігівському районі, наприклад, вже посіяли більше 28 тисяч гектарів ярих культур з 44 запланованих. Досівають кукурудзу, соняк, на часі гречка, проса. Почали справно, а як завершать, то вже і від самих господарів залишить. Кожен готувався до весняно-польових робіт і підготувався достойно в тому плані, що і техніка була відремонтована вчасно, і закуплені паливно-мастильні матеріали, добрива, засоби захисту рослин. Ну, на сьогоднішній день вже господарства працюють і по обробці посівів. Задовільним вважається і стан озимини, так що про її пересів на окремих ділянках не йдеться. Та й нинішні заморозки загалом на посіви не вплинули, хоча… Трошки налякали нас ці морози. Учора був на полі, з утра сьогодні, бачу, процентів 20 підмерзла кукуруза. Соняшники не зацепило, але є надіжда, що пересіву не буде. Колегам би порадив би не хвилюватися. Свого опиту було у нас, пересівали ми 3 роки тому назад. Тобто достатньо, треба 4-5 суток подождати. Бо це на сьогоднішній день дуже великі кошти пересіви і не треба спішити. Зазначимо, що ділянки для демонстраційних полів організаторам надало фермерське господарство Напорівське на орендованих ним землях поблизу Лукашівки Чернігівського району. І слід зазначити, що показові виступи сільськогосподарської техніки і ґрунтообробної посівної справили враження на зацікавлених глядачів. Задоволений залишився керівник Напорівського Григорій Ткаченко, адже переважно подібними агрегатами і користується його господарство. Та й загалом справи у них нормально йдуть. Завершуємо посівну кампанію пізніх ярих.
все проходить планово. От, колектив працює, посіяли, зараз проводимо догляд за посівами. Розвиваємось, одне лише таке боязнь іде і невпевненість в майбутньому. Отакої. І що ж викликає таку невпевненість? Є серйозні підстави для тривоги? Виявляється, є і надто серйозні. І пов'язані вони з одвічним і болючим для всіх, і сільгоспвиробників, і самих селян питанням – земельним. Йде агітація на рівні держави селян, щоб вони агітували за продаж землі. Це в нас, сільгоспвиробників, особливо невеликих сільгоспідприємств, такі як у мене, і менші, ставить, заганяє глухий кут. Ми не знаємо, що нас очікує, що буде завтра, яка буде схема продажі, хто купить цю землю, чи ми будемо спроможні, чи не спроможні, яка цінова політика. Тобто це насувається такий негаразд на нас, на сільгоспвиробників. Я думаю, що якщо це керівництво держави протягне цю ініціативу, то від цього втратять в першу чергу виробники, в другу чергу селяни, які мають свої наділи. Тут склалася така ситуація. Ми, сільгоспвиробники, з однієї сторони не маємо можливості купити, а селяни, які мають свої наділи, вони продадуть її за безцінь. А скористаються, як правило, великі олігархічні компанії, великі латифундії і західний капітал. Західний, можливо, східний Емірати, шейхи, оці скористаються нашою землею. По-перше, це остався один єдиний продукт, який не роздерибанений на території нашої держави. Це і тому така велика увага олігархів і керівництва держави до цієї реформи, як вони називають цю земельну реформу. Хоча це не земельна реформа, це я думаю, що це буде черговий дерибан природніми надрами. Втім, не хотілося б на такій сумній і тривожній ноті закінчувати наш репортаж. Давайте ще раз подивимось на цю новітню потужну техніку. Можливо, саме вона виведе і вивезе наше сільське господарство на сучасний високий рівень розвитку. А можливо, держава врешті-решт повернеться обличчям до села. Господи, скільки ж разів намагалися її повернути у тому напрямку? І потурбується, щоб оця чудо-техніка працювала не лише на демонстраційних полях, а й на робочих. І будуть тоді на них хліба наліво і хліба направо. Хліба на щастя, хліба на славу. На славу нашої України і на наш з вами добробут.